Добрий день. Доброго дня. 12 січня вчора працівниками поліції було затримано підозрюваного в організації вбивства громадянки України, відомої волонтерки та добровольця Аміни Акуєвої. Напад, ви знаєте, стався на неї ще в жовтні 2017 року. І, на жаль, від отриманих поранень вона померла. Я хотів би вам зараз продемонструвати карту, яким чином це відбувалося. Можна вище так підняти. Автомобіль Аміни Акуєвої і її чоловіка рухався по трасі зі сторони міста Біла Церква в напрямку міста Києва. Біля селища міського типу Гливаха є розворот по трасі, от поворот на саму Гливаху. І потім в напрямку Малютянки села, де вони проживали, цей автомобіль рухався. При повороті автомобіль притормозив, і кілер знав про це. І кілер практично в притул розстріляв автомобіль, пасажирку якої була Аміна Акуєва. Автомобіль ще потім проїхав кілька десятків метрів і заглох, зупинився. Працівники поліції здійснювали першочергові слідчі дії. Ми працювали тут кінологічна служба і так далі. І десь на відстані 800 метрів від місця, де було скоєно злочин, ми знайшли автомат чеського виробництва. І разом з автоматом ми знайшли ще повний магазин з патронами. Таким чином, наші фахівці зняли ДНК всієї зброї, біологічні зразки. Ну і після 2 років напруженої праці нами було перевірено десятки людей, в тому числі і членів організованих злочинних угрупувань, які були в полі зору Національної поліції. І хочу сказати, що в вересні 2019 року оперативниками Київської області було затримано злочинну групу. Злочинна група обоснована підозрювалася і підозрюється в здійсненні ряду резонансних злочинів, вбивств, в тому числі і вбивств на замовлення. І ДНК одного з учасників цієї групи повністю співпало з біологічними слідами, які були на зброї, з якої стріляли саме по автомобілю, в якій знаходилась Аміна Акуєва. Я хочу подякувати тим працівникам, оперативникам, слідчим, експертам, кінологам, які провели величезну роботу, рутинну роботу. Ну і ми нарешті вийшли на слід організаторів цього та ряду інших злочинів. Про це вже далі розкаже начальник головного управління Національної поліції в Київській області полковник Нєбетов. Прошу до слова. Дякую. Доброго дня всім. Пам'ятаю це вбивство, 2017 рік, резонанс та вбивство ви всі теж пам'ятаєте. Але зачепку за цією групою нам дало, як не на жаль, вбивство пана Міленького у січні 2019 року, директора відділу реклами метрополітену. Тоді ми працювали і вийшли на певну групу осіб, які обґрунтовано підозрювалися у скоєнні вбивства. Більш того, аналізуючи попередні замовні злочини, ми дійшли висновку разом з прокуратурою, що вказані особи обґрунтовано підозрюються у скоєнні і вбивства пана Зможного в селі Крушинка Васильківського району. Тоді у вересні місяці була проведена реалізація, вказані особи були затримані, вони отримали різні запобіжні заходи у Святошинському суді, але прокуратура і слідство з цим не погодилась і звернулася до апеляційного суду Києва Київської області. Судді апеляційного суду Київської області і Києва
розглянули усі матеріали справи, усі ризики і дійшли висновку, що цих осіб треба під час досудового розслідування тримати під вартою без застави. Але на подовженні термінів розслідування вже Шевченківський суд, на жаль, змінив всім запобіжні заходи, не пов'язані з триманням під вартою. Це нас не зупинило. І у вересні, коли я проводив брифінг, я казав, що вказана група буде обов'язково перевірятись на причетність до скоєння інших вбивств на території Києва, Київської області і України. Тоді в нас вже була оперативна інформація. Затримання нам дало змогу отримати біологічні зразки, направити їх відповідним фахівцям і врешті-решт отримати таке заключення, що саме одного з лідерів цієї групи біологічні зразки знаходяться на тому автоматі, який, підкреслюю, був вилучений у 2017 році, досліджений фахівцями і на ньому був виділений профіль ДНК. За цей час, за два роки є питання, ми перевірили дуже багато потенціальних підозрюваних осіб, які могли бути причетні до скоєння цього злочину. Опрацьовано багато версій, але, на жаль, не було позитивного результату до вчорашнього дня. Вчора у нас є підозрюваний організатор, посібник у скоєнні цього вбивства, який обґрунтовано підозрюється, і зараз йому оголошується підозра про вчинення саме цього злочину. Хочу вам сказати, що ще раз, ще це не останнє вбивство минулих років, яке буде розкрите і до яких причетна вказана група. Ми будемо працювати далі. Дякую.